Забезпечення лікарень необхідним медичним обладнанням під час боротьби з коронавірусом велику роль відіграє бізнес. Зокрема, на Харківщині створений антикризовий штаб із протидії цій небезпечній хворобі. До штабу увійшов відомий бізнесмен Олександр Ярославський, міський голова Геннадій Кернес та губернатор Олексій Кучер. Словом, очільника обласної адміністрації не було на засіданні штабу, що викликало шквал публічного негативу як з боку Ярославського, так і з боку Кернеса. За кілька днів конфлікт був вичерпаний, що також прозвучало у публічній площині. Про що говорить цей конфлікт, висловилися відомі харківські політологи. Напередодні у високих кабінетах Харківщини вирували неабиякі пристрасті. Все розпочалось після того, як губернатор області Олексій Кучер не прийшов на засідання антикризового штабу та направив замість себе заступника. Це потягнуло за собою різкі та емоційні висловлювання як з боку мера міста, так і з боку відомого бізнесмена Олександра Ярославського. Просто не діло. Це не губернатор, це якийсь... Запрошує президента. Помолчите. Вам слово дали. Запрошує президента. Я ще раз сказав, помолчите. Все. Давайте о ділі говорити, а не о каких-то... Що-то ми создадим. Ми вже все создали. І поки ви там создаєте, ми вже зробили конкретні шаги. Це не губернатор, це посмішище якесь. Він слышав, що ми... на четверг, на один час дня договаривались здесь все вместе встретиться. И у него конкретно спрашивали, кого он знает в области из сельхозпроизводителей, предпринимателей, кого он может пригласить, кто уважает его, кто откликнется, а кто не откликнется. Пока вот все люди, которые сюда пришли, это люди пришли на приглашение Александра Владимировича Ярославского и Кернеса Геннадия Адольфовича. А он прислал пастуха. Втім, вже за кілька днів консенсусу було досягнуто та конфлікт вичерпаний, принаймні у публічній площині. Залишається відкритим питання, чому губернатор не прийшов на таку важливу під час розповсюдження коронавірусу зустріч. Це залишається загадкою, говорить політолог Віталій Курочка. Можливо, сторонами керувала емоційність. Політолог підкреслює, що така ситуація може спровокувати глобальний конфлікт, з одного боку якого може опинитись губернатор, з іншого – мер та представники великого бізнесу Харківщини. Бачимо, знаємо, що принаймні завжди було так, що голова обласної державної адміністрації – це людина президента, чи будь-якому президенту. Якщо міського голову обирають місцеві мешканці того місця, а голову обласної адміністрації призначає президент, тому відповідно, як би там не було, ця людина завжди буде відповідна президентові і буде працювати на програму президента в області. Це не є новиною. Тому, відповідно, тут десь якісь інтереси розійшлися, може бути погляди, може бути якісь цінності. Дуже важко так сказати, що саме це там, наприклад, спрацювало, і тут такий міні-скандал так вчинився. Ну, далі побачимо, тому що тут ще і року немає, так, керівництва пана Кучера, так, а вже ми маємо такі, скажімо так. Ситуація, яка сьогодні склалася в країні навколо коронавірусу, повинна викликати узгоджені дії влади. Ця ситуація ще раз показала, що очільник області не досить досвідчений, каже політолог Ігор Поліщук. На мій погляд, це такий недосвідчена людина, не зовсім вона підготовлена до цієї посади. І, звичайно, в порівнянні з колишнім губернатором Світличною, нині діючий, він все-таки програє, і істотно програє, тому що ну і команди такої нормальної немає, бо вона формується, як ми кажемо, на марші. І можливо, немає такого організаційного, фінансового та інших ресурсів, які дозволять вправно виконувати свої обов'язки. Такий конфлікт, вважає Ігор Поліщук, лише тимчасово вичерпаний. Він також підкреслює, непорозуміння з різних питань між сторонами конфлікту можуть загостритись і у подальшому. Олена Поличенко, Вечірні новини.